Приветики, сонечко, приветики. Добрий вечір. Добрий вечір чи доброї ночі. Привіт, сонечко. Привіт. Привіт. Як твій день? Як ти? Що ти там? Я зараз буду свічки розпаковувати. Не злякайся. Мої песики там поруч зі мною, як завжди. Я буду розпаковувати свічки запашні. Це у нас, ну, песики поруч, ще сусіди. Це у нас Black Amber. Чого воно не фокусується? Чорна амбра. А я ніяк не розмотаю гірлянду. Тому вона ще отак от в куточку кинула, ніяк не розмотаю. Так, будемо зараз розпаковувати свічки, а будемо запалювати. Вони ароматизовані. Дуже добре пахнуть. Слухайте, таке я не пойму, відкуди воно такий світ. Дуже добре пахне чорний амбр, Black Amber. Наступну свічку, яку я розпакую, це буде Peony and Berry. Хочу запалити свічку. У мене ще один такий комодик є. Я люблю комоди. Так. Перша свічка, нагадую, це була чорна амбра. Як вона класно пахне, товариші. Це просто, я не знаю, як передати. І друга свічка рожева, це вже Peony Berry. Теж дуже добре пахне. Це буде, знаєте, така какофонія ароматів. Мені подобається. Це, як, знаєте, як спа, як ароматерапія. Так, наступну свічку, яку я розпакую, це буде Orange and Herbs. Це апельсин, здається, помаранч, як правильно, та трави. Я хочу створити такий, знаєте, новорічний святковий квартет з ароматів, не знаю, як сказати правильно. Чому вона так про аромати казати, що я хочу створити квартет. Так. Я нагадую, що це відео не про що. Не шукаю тут смислу, хоча ніякого сенсу і ніякої корисної інформації ти з цього відео, можливо, не винесеш для себе, та я її не ставила такої мети. Помаранч пахне помаранчем, звісно. Але тут ще додані такі травки з гарчинкою. Це, мабуть, полинь, я так думаю. Це просто, я не знаю, це
просто такий восторг. І четверту свічечку, яку я розпакую зараз, це буде Міксбері. Ягоди. Я обожнюю свічки. Мені немає каміну. А взагалі камін та свічки то є різні. То не одне і те саме. Я обожнюю свічки, і колись у мене був такий період в житті. Я робила сама свічки різні, з різними формами. Такі красиві, ароматичні. Неймовірно красиві свічки. Але зараз і часу немає, та й тут такого спросу, а звідси пересилати, то, знаєте, занадто дорого буде доставка виходити. Тому я то облишила. Іноді буває, якщо мені там, знаєте, що саманеться якусь з травами свічку зробити, ну, для якихось своїх особистих справ, тощо, та інше, та для... То так, а зараз це ж можна купити. Так. Це теж пахне, але я вам так скажу, що ягоди, якщо б я відкривала цю свічку першою з ягодами, да, то б я, мабуть, не почула б ні аромату апельсину, ні аромату піону. А оскільки першу я відкрила амбру і піон, а після помаранчу з травками, то взагалі, я вам скажу, що ніякі ягоди, вони навіть не відчуваються. Так. Ще раз нагадую, що це відео не про що. Я знімаю це, перш за все, для власного задоволення. Так, я отримую від цього задоволення. Це мені дає змогу розслабитися і відпочити від важкого трудового дня. Так. Яка це какофонія звуків, ароматів. Ну, амбра, блек амбра, це взагалі щось неймовірне. І апельсин. Також. Це, я не знаю, може їх всі разом запалити. Чи на початку запалити амбру і апельсин. Мені здається, що це буде найкраще поєднання. Будемо дивитися на вогонь. Що ти, сонечка, як ти думаєш, амбру першою, та? Я думаю, що ти зі мною згоден. Нюхати ароматичні свічки і дивитися на вогника. Так, чого ти мені тут? Розкажи мені, ти любиш свічки? А ти любиш свічки? Розкажи мені. Якщо так, якщо любиш, які саме ти ароматики любиш, розкажи. Мені цікаво. А це в мене такі камінці. Я їх коли, ну, біля океану гуляла, набрала, використовую їх як подставочки, роблю з них пірамідочки тощо. Камні, люблю камні. Такий цікавий камінь. Чимось нагадує, наче по формі печінку. Тут бачиш, що я, ну, я не знаю, ну, мабуть, не передасть. А ні, є. Бачиш, тут таке сяйво мерехтіння. Знаєш, що це? Це пиріт. Пиріт, вкраплення пиріту. Мінералу. Пиріт, а пиріт, да, його так, здається, називають. А, його раніше плутали з золотом. Таке, наче фейкове золото.
весь агар. Це вкраплення піріту десь у мене був. Не знаю, зараз буду доставати чи ні. А маленькі піріти, десь великі. Великі це треба доставати окремо, щоб тобі показати. Як його сфокусувати? Цей мінеральчик. Бачиш? І оце таке ж саме, теж, о, вообще здорово. Дивись, ну оце таке саме, тільки вкрапленнями йде. Чуєш цей звук? Я не про сусідів, так, в мене сусіди шумні. Телевізора дивляться. Люблю такі всякі штучки, знаєш. Я раджу тобі теж збирати якісь мінерали, якісь камінці, щось таке. Не обов'язково навіть, знаєш, як ото люди кажуть по гороскопу. По гороскопу навіть не обов'язково. А просто, щоб у тебе була якась така приємна колекція. І це також не обов'язково мають бути такі булижники здорові, знаєш. А можна і просто маленькі, навіть зараз можна знайти менше, ніж отакий розмір. Да? Просто, щоб вони були. Коли поганий настрій чи стресу було забагато, я тобі кажу, дуже допомагає перебирати їх так от, спілкуватися з камінням, придивлятися його, мацати в руках. Дуже таке приємне відчуття. Вони наче забирають в тому, наче діляться з тобою. Навіть не знаю, як висловитися, діляться чим? Інформацією. А діляться з тобою силою. Діляться з тобою чимось таким сакральним, що відновлює тебе. Дійсно, тебе там наче такий відновлений. Каміння, вони мають силу. Вони неймовірні. Я люблю каміння. І я ж тобі кажу, це не обов'язково мають бути якісь такі дорогі чи ювелірні камні, навіть просто. Зараз кімната наповнилася таким приємним ароматом поєднання чорного. Незламності якоїсь такого захисту і віри. Полинь, помаранч бадьорить, а полинь дає відчуття захищеності і непереможності. Щодо амбри, вона просто, як от знаєте, як наче всі твої клітиночки такі вейкап прокинулися. Я раджу тобі, запалюй свічки, дивись на вогонь, розмовляй з вогнем, розмовляй з камінням. Воно є все живе. Нічого на нашій землі, ну те, що людиною не створено, а те, що створено природою та нашими
ізначальними батьками, божествами, богами. Воно все є живе, воно все про розуміння. Це, знаєте, чупа-чупс я називаю такими цукерками. Це коли нема що робити і нема чим рота зайняти. О, такое добре. Те, що візьми собі за звичку збирати каміння. Я, наприклад, люблю каміння, і я збираю навіть з інших країн, таскаю з собою, щоб її ще доброго привезли, якщо не каміння. І пам'ятаю про кожне каміння, з котрої країни я його привезла. Це, звісно, не вся моя колекція. Їх дуже багатська, і перевозити каміння, звісно, не так легко, тому що коли його багатько, воно важке. Каміння важке. Ой, упало. Так. А воно важкеньке, але кожен камінчик – це як загадочка про ту країну, чи про те якийсь регіончик, чи що ще, де ти. Був. Це пам'ять. Таке плоскеньке, цікаве. Деякі камінці я вскривала лаком. Яшмочка. Цю яшму я також сама знайшла. Візьми собі за правило носити камінці чи кристалики. Збирай кристалики. Не обов'язково, я ж кажу, притримуватися гороскопу. Здебільшого каміння воно саме тебе знаходить. І саме в той час, в ту хвилинку, де от ти прийшов, наприклад, дивитися на каміння від магазина, чи там якийсь, ну куди ти там прийшов, чи просто гуляєш десь і бачиш камінці, каміння знайде тебе саме. І воно саме тебе позве. Це агат з крапленнями. Воно саме тебе позве і буде в допомогу в той час, коли дійсно ти потребуєш в цьому чи іншому камінці. Це прикольно, так? Білий, білюсенький такий був. Я його не обранювала, хоча в мене до переїзду сюди була машинка, обробляти каміння, обробляла каміння. Якось, може, в наступному якомусь відео покажу, як я працювала з камінням, як я його фрезерувала, обробляла. Яка в мене була машинка. Так. Якщо кудись ідеш на якусь важливу справу, бери з собою кристали. Якщо їдеш кудись. Та взагалі. Вони дійсно як твої друзі. Вони дійсно твої друзі. А ще, ну не то, що порада, а спробуй. От повернемося до гороскопів. Я гороскопами, так, знаєш, відношусь. Ну, є там щось, чого, що можна застосувати. Але як радять, от це каміння для якогось певного знаку зодіаку, а для інших воно, типа, не треба. Ні,
Я кажу так. Якщо, наприклад, ти хочеш здобути риси якогось знаку зодіаку, тобто тобі подобаються саме ці риси, то ти можеш знайти дійсно з апаратами гороскопа того камінчика, якого радять тим, тому знаку зодіака, риси якого ти хочеш здобути. Але треба буде наговорити на камінчик, поговорити з ним, що саме ти хочеш. Ти ж хочеш тільки окремі риси здобути, а не все разом. Не те, що там, знаєш, і хороше, і погане. Ні, воно ж тобі не треба, тобі тільки треба щось окреме. Тому обов'язково треба на цьому зауважити, що саме ти хочеш. От, спробуй. Я думаю, тебе вийде, тобі це сподобається, це дійсно допомагає. Ну і також каміння, просто перебирати каміння, це корисно для нервової системи. Я не скажу, що в мене прям така нервова система, прям супер-супер, ні. Вона в мене в розпіздуху, як ото кажуть. Але мені, ну, я вірю в те, що каміння мені також допомагає. Боже, який приємний оце аромат. Я тільки про жемчуг хочу сказати. От жемчуг, він такий, знаєте, покажу теж, якось розкажу, як взагалі доглядати жемчуг. Це дуже такі інтересні поради. Цікаві. От. Ще раз нагадую, що в мене відео не про що, тому я стрибаю часто з теми на теми. У мене канал взагалі немає якоїсь там конкретної тематики. Я цього не дотримуюсь, тому що в мене канал для власного задоволення. І я розповідаю, записую відоси тоді, коли в мене є наснага, коли в мене є такий настрій і просто бажання. Якщо я буду підтримуватися якоїсь там тематики чи щось таке, то вже буде не про задоволення і не про антистрес. То вже буде про роботу. А я ж, ну я не заробляю на цьому гроші, бо я не є блогер. От. Потім покажу, як я зберігаю свої камінці. І розкажу, як на Новий рік, не знаю, ну, якщо тобі це цікаво, як на Новий рік робити часи круг з камінців. Як викладати їх там 12 місяців, 12 камінців. І як ти можеш навіть зробити такі, ну, я покажу потім, як не часики, а просто круг, і викласти 12 камінців, кожний кам'янець, він буде наче олицетворяти місяць року. Непонятно, так? І на кожен камінець треба буде наговорити, ну що ти по планам, взяти там листочка якогось, ручку, але не потеряти, звісно, і листочок можна цілком, можна розділити його також на 12 частинок маленьких і написати, що саме ти плануєш здобути чи зробити в цьому місяці. Не обов'язково там розписувати, прям то ти можеш розписувати вже окремо в якихось спеціальних своїх щоденниках. А то просто так, який то має бути місяць, і та-та-та-та-та, і під камінчика класти, і наговорити на камінчик, а потім, як наступає той місяць, ти береш того камінчика, ну, з листочком, можна просто без листочка наговорити, а курити їх там благовоння. І носиш цілий місяць, наприклад, от, який там місяць, грудень, де потім буде січень, після грудня січень, і ти, наприклад, от, взяв камінчика, який олицетворяє січень, там наговорив на нього, що ти там прагнеш здобути в цьому місяці,
А в січні, да, окурив його благовонням, поговорив, бо то твій друг, ти можеш взяти якийсь там мішечок для того камінчика, чи просто, ну, там, сумочку, чи де, чи в кармані одежі, яку ти використовуєш кожен день, ну, там, в січні, і заховати його, та й носити з собою. Ну, головне, що не забути. А це може бути, ти можеш наговорити навіть як на захист, навіть не тільки на здобуття там чогось, а й на захист або там на вирішення якоїсь справи. А наступний місяць, наприклад, лютий, так? А ти наговорював на інший камінчик, який в тебе був як позначений як лютий місяць, так? І ти вже міняєш на камінчика і носиш увесь лютий з собою камінчик, який в тебе заговорений на лютий. А потім, наприклад, іде після лютого у нас березень, і ти іншого ж камінчика заговорював, де? А, і вже береш і носиш весь березень, той камінчик. Він тобі як талісманчик, тобто як талісманчик буде такою, знаєш. А це, до речі, камінь це, ой, блін, я забула назву. Ну, дуже відомий. Ну, це перуанський. Це мені подружка із Перу. Ну, вона сама перуанка. Колись в мене був такий поганий настрій, все було, наче так. І вона мені віддала цього камінчика, подарувала. Вона дуже гарна дівчина. Дійсно, справжня перуаночка. От, і камінчик звідси. З Перу. І потім після березня у нас що, квітень, і ти ж, ну, наговорював на квітень якийсь інший камінчик, да? Так, сфокусуйся, він дуже гарно мерехтить. Не можу так показати. А, так треба показувати. І от на квітень ти на заговорював, да? Блін, а ще знаєте, що пригадав? Це ж, от, а ти, не пам'ятаю, скільки років по тому, може, до років десь 9 чи 8, були в моді необроблені каміння, їх в срібло. В срібло, так, блін, оце б зробити такого персня, це взагалі була пушка-бомба. Скажіть? Скажи, сонечко. Так от, на квітневий камінчик. Щось ти там наговорив. А, ось я показую. На квітневий камінчик і носиш весь квітень з собою його. Я ж кажу, ти можеш все, що завгодно, не обов'язково там тільки якесь на бажання, на справу, щось здобути, щось знайти. Ну, на матеріальне здебільшого і на захист. Захист теж матеріальний, я вам так скажу. Так, і потім, коли пройде квітень, буде травень місяць, і ти вже квітневого камінчика складаєш і дістаєш інший. Наприклад, да? Дістаєш інший. І це вже буде після квітня-травень, і весь травень ти спілкуєшся і таскаєш з собою талісман-камінчик травневий. Травневий. Після травня що у нас іде? Що у нас іде після травня? Сонечко, що у нас іде після травня? Кицюня. Що у нас іде після травня, сонечко моє, чи ти пам'ятаєш? Звісно, ти пам'ятаєш, після травня у нас іде червень. І ти достаєш вже там, де ти зберігав коробочки, червень. Камінчик, який тебе відповідає за червень. Червень, місяць. Це, до речі, справжній кришталь. Цей кришталь знайшла моя мама. Це справжній кришталь. На
батьківщині там багато так кришталю було. Його можна було легко-легко знайти. Ну як легко знайти? Якщо хочеш, я тобі потім розкажу, як спілкуватися з камнями. Хоча це здебільшого інтуїція. От, і ти весь червень. Боже, який він гарний, божечки. Який же він красунчик. Кришталь, кришталевий. Якщо ти хочеш, щоб люди тобі казали правду і не брехали, одягай вироби з кришталем. Але пам'ятай про те, що й ти будеш казати правду. Навіть там, де треба збрехати, ти не дуже. Бо це каміння, а кришталь, він не любить брехні. Він не любить брехні. Саме тому з кришталя роблять шари для прорицань. Для прорицань. Угу. Не з різних камінів, звичайно, роблять, але з кришталя вони вважаються такі найчистіші, чисті, що навіть молода людина, молодий якийсь езотерик, ну, звісно, якому це дано, може без особливої підготовки користуватися шаром, ну, чи кришталевим чимось, да, для того, щоб подивитися те, що треба. От, червень. І потім, блін, який він гарний, блін, який він гарний, ти тільки поглянь, сонечка, ти тільки поглянь. А потім, коли червень проходить, наступає липень, і ти береш камінчика, який в тебе відповідає за липень місяць, і носиш його весь липень з собою. Це також камінчик з історії. Мені його дала дуже цікава людина. Дуже важлива людина. Дуже важлива людина. Дуже важлива людина. Дуже цікава людина. Він сказав, що цей камінчик дуже холодної маленької країни. З холодної маленької країни. Який він гарний. Який він гарний. Апую. Неймовірно гарний. Волосинка в кадр впала. Після того, як закінчився червень, липень, приходить серпень, і ти дістаєш камінчика, який в тебе заговорений відповідає за серпень і весь місяць серпень ти його носиш з собою як талісман, як талісман, як талісман, як талісман, як талісман. Після серпня наступ схоже, знаєте, на що схоже.
кисень, носиш камінчик, який в тебе заговорено на вересень. Достаєш камінчика, який в тебе заговорено на жовтень, і носиш його з собою як талісман, як я казала, можеш зробити чи придбати якогось мішечка там замшого чи в'язана. Взагалі кажу тобі, краще навіть буде, якщо ти мішечки для талісманчиків, для якихось допоміжних речей для своїх подружок. Я називаю їх друзі, подружки. Бажано, щоб ти його сам робив. Ну, якщо тобі зробили, чи якась спеціально обучена людина, то добре. Але краще самому. Це як повага. Повага для твого друга. Так? Ну, так скажемо. Далі, далі, далі. Вересень, жовтень місяць. Який я місяць пропустила? Жовтень потім, а після жовтня у нас який місяць іде? Листопад, правильно. І ти дістаєш камінчика, який в тебе заговорено на листопад. На листопад. І носиш його з собою протягом усього листопада. Як талісман. Той же самий мішечок. А після листопада приходить, який місяць приходить? Скажи мені, який місяць приходить після листопада? А після листопада, слухайте, такі світленькі, такі гарні. А після листопада знов приходить грудень. І ти дістаєш камінчика, який в тебе був заговорено, з яким ти спілкувався на грудень, так щось мої малі там грублять, суплять щось хочуть. І носиш з собою протягом грудня камінчика на грудень, а потім робиш нові. Ти можеш ті ж самі каміння заговорювати на кожен рік, так? На кожен місяць. Навіть сильніше воно буде, бо вони вже будуть знати твою енергетику, так? Але поспостерігай, якщо, наприклад, щось не так пішло, як ти захотів, да? Чи щось там тебе, якось так, ти можеш взяти нові каміння, чи не обов'язково всі міняти, да? Всі каміння місяці, а можна просто, наприклад, ось був там місяць, грудень чи що там, і тобі щось там, наче все нормально, але хотілося, щоб більше, і ти можеш взяти і поміняти того камінчика на іншого і заговорити вже наступному році новий камінчик на грудень. Але я ж наголошую на тому, якщо ти будеш використовувати з року в рік ті самі камінці, воно навіть буде краще, бо сила їх буде помножуватися, і вони вже будуть знати і мати твою енергетику, знати твої бажання, і знати, що тобі потрібно, і вже якось, ти до них звикаєш, да? А вони звикають і як-то пристрелюються до тебе. Так. Таке. І що прикольно, от маленькі камінці, вони дуже зручні. Тобто не обов'язково брати там, булыжники такі громоздкі, бо як ти їх будеш з собою таскати? Не знаю, чи була тобі та інформація цікава, але ж я кажу, у мене відео, я не ставлю там якусь таку мету чомусь там навчати, повчати, бо хто я, щоб ото навчати і повчати. Я просто там ділюся чимось, і якщо тобі воно цікаво, якщо воно тобі щось там до нагоди, я дуже рада, і якщо воно тобі допоможе, заспокоїть і покращить твій нервовий стан, твою нервову систему, то взагалі супер, чому б ні.
тому так от. Дякую за увагу, сонечко, дякую, що завітав. Ще раз подивлюсь. Завітав, завітала до мене. Ми з тобою добре зараз, я думаю, поспілкувалися тихим голосом. Поговорили про приємні речі, про камінці. Камінці – це взагалі приємно. Я тобі ще раз питаю, ти чупа-чуп забудеш чи ні? Чи в наступному відео мені його посмоктати, як АСМР? Як буде АСМР? Ну, ти подумай поки, я відкладу чупа-чупси, якщо схочеш. А, ще в мене знаєш, що є? Я ж забула показати. Ось така штучка. Я не думаю, що я її буду гризти, тому що вона досить така кріпка. Не хочу зуби портити. Це так от, знаєш, можна сказати, щоб пошуршати. Просто пошуршати. Ну ладно, я ж не про це все. Так, сонечко моє. Я дякую тобі за увагу, дякую за спілкування. Якщо тобі до вподоби, це дуже мені приємно. Якщо інформація тобі до вподоби і була цікава. От, сподіваюся, ми з тобою зустрінемося в наступному відео. І ще про щось цікавеньке поговоримо. От. Підписуйся, якщо що. Якщо ти хочеш до мене частіше заходити в гості на відоси. Все. Цьомаю тебе, цьомаю. Обнімаю міцно, міцно, міцно. І знаю, що все буде не просто. От я не люблю казати, все буде добре. Все має бути, все і буде добре. Та, звісно, все буде добре. От, просто треба вірити і робити свою справу, справу ради справи, і тоді все дійсно буде добре, все цьому тебе, обіймаю тебе, міцно, міцно обіймаю.